Криворізький гірничо-металургійний комбінат «АрселорМітал Кривий Ріг» за півроку збільшив виробництво готового прокату на 13,6% у порівнянні з аналогічним періодом торік. За останні 6 місяців компанія випустила 2 684 тисячі тонн продукції. Зокрема, виробництво сталі збільшилося на 17,5% до 3 млн 115 тисяч тонн, а чавуну – на 20% до 2 700 тисяч тонн. Найпродуктивнішим місяцем за півріччя в компанії вважають червень. На відміну від початку літа 2011-го, нині виробництво прокату зросло на 48%. Нагадаємо, «АрселорМітал Кривий Ріг» в 2011 році скоротив виробництво готового прокату на 8,7% в порівнянні з роком раніше – до 4 млн 900 тисяч тонн.